Проблема доріг не оминула і Радомишль. Від неналежного стану їх покриття потерпають і автомобілісти, і пішоходи. Тут таке враження, що ніби щойно відбулася Друга світова війна. Ніби відбулося бомбардування. На прохання жителів Радомишльського району, які неодноразово скаржились на стан дороги Радомишль-замок Радомишль, народний депутат України Віталій Журавський звернувся із відповідною пропозицією в Державне агентство автомобільних доріг України. Ця дорога, яка будується в Радомишлі, вона стала можливою в результаті політично-фінансово-вольового втручання керівництва держави. Нині на дорозі працює понад 10 одиниць техніки та близько 30 будівельників у три зміни, які запевняють, що дорогу відновлять за максимально короткий час. Нижній слой в середньому 6 см, виходить, як вирівнюючий шар із крупнозернистого асфальтобетону щільного. І також буде верхній шар із мілкозернистого товщиною 5 см. Планується також, що автошляховики обладнають і міст, зведуть перильне огородження, відремонтують берегові опори та облаштують укріплення.